Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин понеділка, 10 вересня. У студії працює ведуча Ірина Аріон, переклад на жестову мову Ольга Рибак. У першій частині випуску ми розповімо про таке. Обіцяних на 10 вересня бебі-боксів Хмельницький міський перинатальний центр сьогодні не отримав. 82 батьків подали заяви про зарахування їхніх дітей до Оринненської школи-інтернату. Дві розумні зупинки почали монтувати у Хмельницькому. Обіцяні бебі-бокси Хмельницький міський перинатальний центр сьогодні не отримав. Про це повідомив головний лікар медичного закладу Андрій Ропотан. За його словами, заяви на отримання пакунків малюка станом на сьогодні написали 62 породіллі. Нагадаю, бебі-бокси мали надійти в область 10 вересня. Про це нам минулої середи повідомив заступник директора департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанка Юлія Теслюк сьогодні повертається додому з Хмельницького міського перинатального центру. Сина вагою 4 кг 750 грамів та зростом 61 см народила 6 вересня. Бебі-бокс жінка не отримала. Коли видадуть, я не думаю, що воно вже буде актуальне. Дитина виросте, і там все маленьке. Навіть не знаю, чи є смисл писати ту заяву, яка зараз на соцбіз, і бігати за тим бебі-боксом. Якийсь один обман з бебі-боксом. У мене багато чого є, у мене друга дитина, а тут треба коляску купити, кроватку купити. А такі, як одіяла, пелюшки, маселку, ми вже все покупляли, бо без цього в роддом не підеш. Дитина не буде чекати бебі-бокса, щоб витягнути звідти маселку і соску, і пелюшку. Краще, звичайно, гроші, і кожна мама знає, що їй потрібно в першу чергу купити. Ганна Павліковська придбала найнеобхідніше для доньки Софійки сама, не чекаючи обіцяного бебі-боксу. Я зараз не порахую, бо я кожен день в різні щось брала, я так не скажу вам прям точно суму, якби в один день. Ну, я думаю, що десь так і пішло 5 тисяч тих, як на бебі-бокс. Звісно, це допомога була б хороша, якби вони були, щоб вчасно. Будемо чекати. Сьогодні у пологовому відділенні номер 1 Хмельницького міського перинатального центру планують виписати 5 породіль. Усі вони писатимуть заяви на отримання бебі-боксів під час виписки. З 1 вересня заяви про те, що пакунки малюка не отримали, написали 62 породіллі. І ми всі очікуємо, і персонал, і ті, хто народив, ті, хто виписується з 1 вересня 2018 року, всі очікують пакунок малюка. Думаю, що скоро він буде. На сьогоднішній день ті породілі, які виписуються додому з дітьми, пишуть заяву про те, що вони не отримали пакунок малюка. І на протязі 17 робочих днів вони отримують від органів соціального захисту ці пакунки малюка. Не бачив особисто, не буду говорити, що туди входить, але думаю, що там будуть ті речі, які необхідні мамам в обов'язковому порядку. У пакунку малюка 25 найменувань, зокрема повзунки, пелюшки, безпечні ножниці і брязкальце. В області бебі-бокси повинні були отримати 10 вересня. Про це нам у середу, 5 вересня, сказав заступник директора обласного управління соцзахисту населення Микола Дідик. Перші поставки підуть з 10 вересня. То, зрозуміло, постає питання, як бути тим матерем, які вже народились 1 вересня. Хочу матерів чи батьків заспокоїти, що вони всі отримають, тому цей механізм також виписаний в порядку надання допомоги пакунок малюка. І вони будуть звертатися до управління соціального захисту населення. Сьогодні отримати відповідь, коли ж бебі-бокси надійдуть в область, нам не вдалося. Микола Дідик на телефоні дзвінки не відповідав. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 82 батьків подали заяви про зарахування їхніх дітей до Оринненської школи-інтернату. Про це повідомила завідувач сектору спеціальної та інклюзивної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Алла Марисюк. Зможуть чи ні школярі навчатися в інтернаті, стане відомо після висновку Кам'янець-Подільської районної служби у справах дітей. 30 дітей офіційно оформлених, всі, значить, має навчатися ще 82, крім цих 30, зроблені акти обстеження. І всі документи тепер знаходяться на розгляді в органах опіки і піклування разом зі службою Кам'янець-Подільського району у справах дітей і готуються для оформлення. Сказали, до кінця дня всі документи будуть оформлені. 82 пакети документів щодо влаштування дітей. Очікуємо висновки органу опіки і піклування Кам'янець-Подільського району разом зі службою у справах дітей.
Нагадаю, 78 дітей з 1 вересня не допустили до навчання в Орининській школі-інтернаті. Про це повідомила заступниця директора з виховної роботи цього навчального закладу Оксана Косінська. Сталося це через те, що батьки цих школярів не надали районній службі у справах дітей довідок про свої доходи. Тобто не змогли довести, що їхні діти виховуються у малозабезпечених сім'ях і мають право навчатися в Орининській школі-інтернаті. Каркаси двох розумних зупинок встановили на вулиці Подільській у Хмельницькому. До кінця тижня їх заскляті встановлять електронні табло. А до наступного четверга зупинки обладнають камерами відеоспостереження, роз'ємами для підзарядки мобільних телефонів і підключать Wi-Fi. Більше про це у сюжеті Світлани Поробок. Розумних зупинок в обласному центрі має бути 5. Дві з них облаштовують тут, на вулиці Подільській. Саме тут знаходиться перша поліклініка та центральний продовольчий ринок. По-перше, що в розумній зупинці буде це електронне табло, яке прогнозує час прибуття транспорту на зупинку. Буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду. Для того, щоб зупинка стала усім безпеки, четверте Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів зупинки в залежності від розміру. Коштують від 160 тисяч і до 180. Хмельничанин Іван Макарчук, який живе поряд з зупинкою на Подільській, про технічні новинки каже, нічого не знав. Я це не знав, але якщо це воно буде, то подождіть телефон, якщо що случиться, можна сюди буде позвонити. Не треба буде зарадити, не треба буде бігти далі. І що буде інтернет, хай буде інтернет. Якщо ми вже йдемо в Європу, якщо нас ведуть в Європу, то давайте будемо жити по європейських стандартах. Усього Хмельницькому до кінця року має встановити 5 розумних зупинок поблизу молодіжного парку, на Соборній та на Зарічанській. Ми підготували закладні і змонтували зупинки на вулиці Подільській біля першої поліклініки. І сьогодні забетонували основу на заїзній кишені на вулиці Степана Бандери на перехресті з Зарічанською. В принципі, якщо погода тому не заважатиме, я думаю, що до кінця тижня вони вже будуть функціонувати в повному потрібному режимі. Коштує кожна така зупинка від 160 до 180 тисяч гривень, залежно від розміру. За власний кошт їх встановлює житомирська фірма, яка обслуговує GPS в громадському транспорті Хмельницького. На управлінні комунального господарства пропала тільки робота з монтажу тих зупинок. Тут від нас не залежить. То подарунок і як швидко вони їх будуть давати, я не можу вам дати інформацію. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділяцентр. Президент Петро Порошенко звільнив голову Полонської райдержадміністрації Віктора Солодкого. Розпорядження про це видане сьогодні і розміщене на офіційному сайті глави держави. Голову Полонського району звільнено згідно з поданою ним заявою. Нагадаю, 21 серпня Віктора Солодкого затримали під час отримання неправомірної вигоди. За версією досудового слідства, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств – 32 тисячі 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Про це йшлося на офіційному сайті Генпрокуратури України. 28 серпня голова Полонської райдержадміністрації Віктор Солодкий вийшов з-під варти під заставу у 500 тисяч гривень. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд міста Києва. Далі у випуску ви почуєте про такі події. Учасник АТО Олександр Дармороз з Дунаївців бігтиме марафон у Вашингтоні. Новий концертний сезон відкриють 22 вересня в обласній філармонії. Срібний призер Чемпіонату світу судномодельного спорту Юрій Гаркавенко готується до нових змагань. 8 кілометрів щодня пробігає учасник АТО Олександр Дармороз з Дунаївців. Так чоловік готується до марафону, котрий відбудеться 28 жовтня у Вашингтоні. Там чоловік збирається подолати 10 кілометрів дистанції. В ньому беруть участь близько 30 тисяч поранених або тих, що приймали участь в бойових діях, мають відношення до того, та родичі загиблих. Цей марафон не є змагання. Цей марафон є в межах програми по реабілітації. І по всьому світі, а також вже і в нашій Україні,
дуже задумуються на рахунок реабілітації ветеранів. Не тільки для них самих, але й для здорового суспільства. Тому що, будучи на війні, в кожного, повірте, в кожного військовослужбовця йде випробування психіки, травма психіки. Ось, і потрібна небияка реабілітація. А саме спортивні тренування, спортивні змагання, вони дуже ефективні в відновленні не тільки здоров'я фізичного, а й психологічного. 33-річний офіцер Олександр Дармороз, якого ви зараз бачите на цьому відео, підірвався на міні у 2016 році поблизу села Золоте на Луганщині. Йому ампутували ліву ногу, військовослужбовець повністю втратив зір. Проходив реабілітацію у Сполучених Штатах Америки. До України повернувся у травні цього року. 7 жовтня він візьме участь у марафоні на 10 кілометрів, який відбудеться у Києві. Новий концертний сезон в обласній філармонії відкриють 22 вересня. Про це нам повідомив директор філармонії Олександр Драган. У день відкриття на сцену вийде академічний симфонічний оркестр, який виступить з польським диригентом Романом Рибаковичем. А завтра у філармонії свою програму «Ми тебе заквічаємо, Україно» ще раз виконує ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Один з перших концертів в цьому сезоні – це буде повтор програми «Козаків Поділля», яку ми робили на закриття сезону. Програма пройшла з величезним успіхом, з абсолютним рекордом відвідуваності глядачів. Тому 11 вересня ми з приємністю повторюємо програму «Ми тебе, Україно, заквічаємо» ансамблю «Козаки Поділля». І наступна нова програма «Козаків Поділля» відбудеться вже 14 жовтня. Симфонічний оркестр готує також дуже багато цікавих концертних програм. Зокрема, відкриє сезон відомий польський диригент Роман Рибакович, де буде виконана музика сучасних українських композиторів Ігора Щербакова та Богдана Фроляка. 202,5 кілометри проїдуть учасники першого веломарафону «Подільські товтри». Він запланований на 22 вересня, розповів організатор заїзду Олександр Галкін. За його словами, Хмельниччина вперше прийматиме такий марафон. Взяти участь у ньому, каже Олександр Галкін, може будь-хто. Головне – мати бажання і бути фізично готовим. Маршрут буде проходити з міста Хмельницького на Городок, далі Сатанів, Волочиськ, і будемо фінішувати в Хмельницькому. Старт і фініш буде на Майдані Незалежності. Стартуємо вранці о 7-й годині, буде проведено реєстрацію, о 7:30 будемо вже безпосередньо виїжджати. І ця дистанція вимагає ліміту часу. Тобто той, хто хоче отримати офіційний статус веломарафонця-рандонера від Парижського клубу, він має фінішувати не пізніше, ніж за 13,5 годин. Тобто є обмеження у часі. Буде облаштовано 2 КП контрольних пункта. Хмельницький судномоделіст Юрій Гаркавенко готується до участі в Національному кубку Польщі з судномодельного спорту «Золотий якір». Як каже сам майстер спорту міжнародного класу, ці змагання можуть бути масовішими, аніж чемпіонат світу в Румунії, з якого він повернувся зі срібною медаллю. Більше розкаже Світлана Поробок. Щоосені до колекції нагород хмельницького судномоделіста Юрія Гаркавенка додаються нові медалі міжнародних змагань. Учора хмельничанин, майстер спорту міжнародного класу судномоделізму Юрій Гаркавенко лише повернувся з чемпіонату світу з Румунії з срібною медаллю, а за два дні вже готується знову вирушати на міжнародні змагання. Цього разу у Польщу. На Національний кубок Польщі судномодельного спорту Юрій Гаркавенко готує моделі шнельботів – швидкісних кораблів часів Другої світової – С-10 та його удосконалену копію – С-700. За словами спортсмена, відшукати будь-які креслення чи інформацію про ці торпедні катери нацистської флотилії було неможливо. Але йому вдалося знайти архівні документальні кінострічки та фотографії. За ними, каже, і працював. Тому і вибрав, що немає ніяких. Тому що, ну, наприклад, крейсер «Аврора» знають всі, а С-700 мало хто знає. Це корабль зроблений по дуже малій інформації, де були рідкі креслення і не було ні фото, ні відео, але шукав багато архівного відео, де є аналогічні кораблі, робив стоп-кадри, шукав фото,
і на основі цих вже стоп-кадрів, більше стоп-кадрів з відеохроніки вже доробляв цей корабль. Моделі шнельботів радіокеровані. Виготовлені вони з пластику і є точними копіями своїх оригіналів у масштабі 1 до 72. Їхні борти, як і суден, з яких вони скопійовані, оснащені торпедами. Торпедними апаратами на кормах та діжками з вибухівкою. Саме останні деталі наразі допрацьовує спортсмен перед виїздом на змагання, які називає не менш представницькими, аніж чемпіонат світу. Цього разу спортсмени представлятимуть стендові моделі – пластикові і паперові. Учасників передбачається близько 2000. В Польщі буде відбуватися два змагання класу С – стендові моделі з пластику і картону. Стосовно пластику, то там може бути 5000 учасників. А моделі з картону – це фестиваль усього, що можна зробити з паперу. Найкрупніший конкурс по картонним моделям, де збираються не просто корабель, а все, що можна зробити з бумаги. Нагадаю, учора судномоделіст повернувся з чемпіонату світу з Румунії, де його модель торпедного катера «Бора» посіла друге місце серед більш ніж 200 суперників. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділля-Центр». І на цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. Більше дивіться нас на каналі YouTube, у мережі Facebook та на нашому сайті. До зустрічі в ефірі!